13 червня в більярдному клубі «Лідер» відбувся турнір зі снукеру. П'ятий тур Ліги НФСУ на форі. В змаганнях взяли участь 14 спортсменів. Протягом турніру було зафіксовано 34 брейки 20+. Кращий брейк турніру зробив Юліан Бойко – 75 очок. Загалом, на рахунку Юліана, 18 брейків 20+, з них 5 брейків від 50 очок. Приємно дивує, що після вимушеної перерви зацікавленість до турнірів не зменшилась. Про це говорить кількість учасників на змаганнях, їх настрій і якість гри, яку вони демонструють. До півфіналів пройшли Андрій Шульга, Юліан Бойко, Георгій Петрунько і Тарас Ульянченко. Матчі закінчились з однаковим рахунком – 2-1. Юліан обіграв свого тренера Андрія Шульгу. Турнірним виступленням доволен, учитывая то, що після карантину ні разу не грав у турнірах. Зайняв третє місце, програв Юліану Бойко, новоіспеченому майнтуровцю. Очень довольний герой. А Георгий – гостя з Маріуполя Тараса Ульянченко. Турнір пройшов дуже цікаво. Сьогодні зустрів багато старих друзів, пообщався. І дуже порадував, що і ще показав хороші результати. Дуже хорошу гру показав сьогодні, навіть не очікував від себе. І суперники були дуже достойні, так як мені по сетці зустрілися учні Академії Києва. І дуже потенціальні, в частності Юліан Бойко, будущий професіонал. Хочу його поздравити з тим, що він отримав статус професіонала, наконец-таки. Хотел также поблагодарить Лигу НФСУ, что они проводят такие турниры каждую неделю, что можно развивать свой уровень игры, встречаться с друзьями. Я, кстати, из города Мариуполь и приехал в другой город и провел очень хорошее время. Спасибо за турнир. І знову, як минулого тижня, фінал. Бойко-Петрунько. На цей раз з рахунком 2-0 Юліан перемагає Георгія. Хороший турнір. Два раза подряд в финале с Юлианом. Все играли очень хорошо. Со всеми соперниками было трудно играть, но до финала дошел. Судячи з двох останніх фіналів, ми можемо здогадуватись, хто буде вигравати змагання після того, як Юліан вирішить підкорювати світ у мейн-тур. Але це тільки припущення. Вторую неділю подряд я виграв тур Ліги НФСУ. На цій неділі прийшли хорошее известие о том, что я стал профессионалом. То, что меня приняли в мейн-тур, это придало мне новые мотивации для тренировок и для игры. Откровенно говоря, в эту субботу я сыграл хуже, чем в прошлую. Но, тем не менее, я доволен результатом и доволен, что все матчи были в упорной борьбе. Один матч я даже проиграл. Так что спасибо всем за ще один прекрасний турнір і до зустрічі в следующую суботу. А я нагадую, що в більярдному клубі «Лідер» за адресою Семена Скляренка, 5, щосуботи проходять любительські турніри зі снукерів. За нашими змаганнями ви можете слідкувати на сайті snookershot.com. Дякую за увагу, до зустрічі!